2019 рік для Чорнобильської АЕС був роком планової роботи і щоденних виробничих звершень. У зв'язку з реорганізацією державного підприємства «Управління забезпечення функціонування об'єктів Чорнобильської АЕС» шляхом приєднання його до ДСП ЧАЕС, станції були передані додаткові завдання і функції, що призвело до збільшення чисельності персоналу нашого підприємства. Водночас, в цілому, це дозволило підвищити ефективність управління державним майном, фінансовими, трудовими та матеріальними ресурсами. Протягом року колектив Державного спеціалізованого підприємства Чорнобильська АЕС успішно виконував основні завдання загальнодержавної програми зняття з експлуатації ЧАЕС та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Наші фахівці на високому професійному рівні забезпечують безпеку першого, другого і третього енергоблоків, сховища відпрацьованого ядерного палива, об'єкта укриття, поводження з відпрацьованим ядерним паливом і радіоактивними відходами. Неухильно дотримуються законів, норм і правил фізичного захисту ядерних матеріалів, які знаходяться на промайданчику ЧАЕС, і виконують гарантії МАГАТЕ щодо їх зберігання. Один з важливих показників успішного виконання поставлених завдань – не зафіксовано перевищення встановлених дозових меж радіаційного впливу на персонал, населення і навколишнє середовище. Серед найбільш важливих завдань ДСП ЧАЕС на 2019 рік слід зазначити такі: введення в дослідно-промислову експлуатацію об'єктів пускового комплексу номер 1 НБК, продовження робіт у рамках стратегії подальшої реалізації проєкту НБК, початок проєктування пускового комплексу номер 2, інфраструктура для демонтажу нестабільних конструкцій об'єкта укриття, проведення третього етапу гарячих випробувань на промисловому комплексі з переробки твердих радіоактивних відходів, переробку рідких радіоактивних відходів на заводі з переробки рідких радіоактивних відходів, виконання робіт згідно з програмою реалізації етапу остаточного закриття та консервації блоків номер 1, 2, 3 Чорнобильської АЕС. Особливу увагу приділимо ряду успішно завершених заходів і проєктів. Завершено будівельно-монтажні та електромонтажні роботи спускового комплексу номер 1 НБК. В повному обсязі проведено індивідуальні та комплексні випробування систем і обладнання НБК. У зв'язку з завершенням будівельно-монтажних робіт зі створення ПК-1 НБК 10 липня було підписано акт здачі приймання всіх об'єктів ПК-1 НБК від підрядника замовнику. Підрозділи ДСП ЧАЕС повністю укомплектовано експлуатаційним та ремонтним персоналом НБК, який пройшов теоретичне і практичне навчання та допущений до самостійної роботи. Після завершення будівництва НБК стратегією подальшої реалізації проєкту НБК передбачено виконання робіт з перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, створення ПК-2 інфраструктура для демонтажу нестабільних конструкцій укриття та виконання раннього демонтажу нестабільних конструкцій. З метою виконання цих робіт були проведені відкриті торги, за результатами яких укладено договір з будівельною компанією «Укрбудмонтаж» на виконання робіт за проєктом «Новий безпечний конфайнмент», «Пусковий комплекс 2», демонтаж нестабільних конструкцій об'єкта укриття в частині раннього демонтажу. Наразі підрядник виконує передпроєктні дослідження перед початком розробки робочого проєкту. З урахуванням висновків та рекомендацій Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій, ДСП ЧАЕС розробило технічне рішення про вибір варіанту реконструкції частини деаераторної етажерки та машинного залу об'єкту укриття, яке надано на розгляд та погодження до Держатомрегулювання. На високому рівні виконано підготовку та організацію міжнародної страхової інспекції, страхування цивільної відповідальності ДСП ЧАЕС перед третіми особами за можливу ядерну шкоду. Договір страхування потрібен для виконання вимог законодавства та для отримання нової ліцензії на експлуатацію об'єкта НБК ОУ після завершення етапу дослідно-промислової експлуатації. На майданчику сховища виконані наступні основні роботи. Закінчені будівельно-монтажні роботи і виконана поставка усього устаткування. Завершені комплексні випробування основних технологічних систем і виконано їх приймання. Завершені індивідуальні випробування обладнання і комплексні випробування допоміжних систем і виконано їх приймання. Проведено комплексні випробування СВЕП-2 з імітаторами ВТВЗ, в рамках яких виконана атестація технології зварювання герметизаційних зварних швів оболонок двостінних сухих екранованих пеналів. Проведено теоретичне і практичне навчання персоналу замовника.
Після усування усіх зауважень, виявлених за результатами холодних випробувань та отримання відповідних документів, розпочнеться етап гарячих випробувань з реальними ВТВЗ. Його початок заплановано на лютий 2020 року. За напрямком поводження з радіоактивними відходами у 2019 році продовжувались роботи з підготовки до наступних етапів реалізації проєкту промислової установки з очищення води та рідких радіоактивних відходів Чорнобильської АЕС від трансуранових елементів та органічних сполук, з характеризації радіонуклідного складу твердих та рідких радіоактивних відходів зі сховищ, розташованих на промайданчику ЧАЕС, підготовки та проведення досліджень щодо визначення ефективності використання нових технологій з обробки радіоактивних матеріалів та переробки радіоактивних відходів, очищення радіоактивно забруднених вод із залученням іоноселективних сорбентів, ультрафіолетового випромінювання та зворотнього осмосу, лазерної дезактивації металевих конструкцій, пресування радіоактивно забрудненої золи. Крім того, в частині ліцензування та забезпечення дозвільної діяльності у 2019 році було отримано ліцензії на право проведення діяльності перевезення радіоактивних матеріалів, а саме поширення дії ліцензії на такі види діяльності: підготовка, завантаження, відправлення, розвантаження твердих та рідких радіоактивних відходів зі СВЯП-2 на промайданчик ЧАЕС, а також зі СВЯП-1 до СВЯП-2. Завершено монтаж обладнання установки для звільнення матеріалів від регулюючого контролю. Успішно завершено приймальні випробування обладнання, готується пакет документів на узгодження регулятором процедури звільнення матеріалів від регулюючого контролю. На заводі з переробки рідких радіоактивних відходів відновлено переробку накопичених рідких РАВ. Утворено 422 упаковки перероблених рідких РАВ. Сформовано та вивезено на захоронення 1170 упаковок РАВ у вигляді 200-літрових бочок. З урахуванням відходів, що сформувалися протягом активних випробувань 2014 року, перероблено та вивезено на захоронення 1233 упаковки. Також перероблено 125 метрів кубічних рідких радіоактивних відходів. За проєктом «Промисловий комплекс поводження з твердими радіоактивними відходами» продовжуються роботи згідно з планом заходів з підготовки проведення третього етапу гарячих випробувань та підготовки до початкової стадії дослідної експлуатації комплексу. Триває реконструкція систем вентиляції та оповіщення. В частині пожежної безпеки ЧАЕС подала документи до ДІАРУ на отримання ліцензій. Введення в експлуатацію установки з вилучення твердих радіоактивних відходів та заводу із сортування і переробки твердих радіоактивних відходів, експлуатацію тимчасового сховища високоактивних та низько- і середньоактивних довгоіснуючих радіоактивних відходів промислового комплексу з поводження з твердими радіоактивними відходами, експлуатацію тимчасового сховища твердих високоактивних радіоактивних відходів. Завершується погодження методики характеризації упаковок РАВ. Протягом року виконувались роботи з демонтажу обладнання машзалу блока номер 1. Сформовано 715 упаковок загальною вагою понад 194 тисячі кг, з яких списано в РАВ 9 упаковок з загальною вагою 10 тисяч кг. Виконано демонтаж обладнання, яке вже не використовується і не має значення для безпеки. Зокрема, демонтовано обладнання на зовнішніх спорудах, дюкерах підвідного каналу та береговій насосній станції. Приміщення БНС підготовлено для передачі підряднику ТОВ «Solar Чорнобиль». Згідно з угодою з Інститутом гідробіології НАН України, виконуються щосезонні гідробіологічні спостереження водойми-охолоджувача ЧАЕС, за даними яких порушення санітарно-екологічного стану навколишнього середовища відсутні. У 2019 році укладено договір між Фондом державного майна України та ТОВ «Solar Чорнобиль» на оренду частини водойми-охолоджувача. 10 липня у зоні відчуження відбулася урочиста передача нового безпечного конфайнменту від компанії «Новарка» державному спеціалізованому підприємству Чорнобильська АЕС. У заході взяли участь найвище керівництво України, представники країн-вкладників Чорнобильського фонду укриття,
представники ЄБРР, керівництво та представники ДІАРУ, Державного агентства з управління зоною відчуження, керівництво та представники ЧАЕС та Наварка. У рамках урочистостей президент України вручив найвищі державні нагороди орден «Золота зірка» колишнім працівникам ЧАЕС Олексію Ананенку та Валерію Безпалову. Нагороду третього героя Бориса Баранова отримав його син Олександр. Чорнобильська АЕС вже багато років поспіль плідно співпрацює з міжнародними організаціями та іноземними компаніями. Протягом 2019 року було організовано та проведено 8 експертних місій МАГАТЕ з питань зняття з експлуатації та поводження з різними видами РАВ. Проведено національний навчальний курс на майданчику ЧАЕС із використання мас-спектрометра. Спеціалісти ЧАЕС вивчали досвід робіт із характеризації РАВ на Ігналінській АЕС. Вимірювальна водно-радіохімічна лабораторія отримала сучасний цифровий стереомікроскоп для проведення лабораторних досліджень та з метою візуального вивчення фізико-хімічних процесів і зразків. Більше 100 спеціалістів ЧАЕС взяли участь у роботі міжнародних конференцій та семінарів за проєктом МАГАТЕ. Розроблено та погоджено з МАГАТЕ концепцію проєкту на новий цикл технічного співробітництва на 2020-2022 роки. У 2019 році було поновлено співробітництво з Інститутом енергетичних технологій Норвегії у рамках проєкту технічної допомоги Центр візуалізації зняття з експлуатації ЧАЕС, розширення та оптимізація планувальника ЧАЕС, який фінансується Державним агентством з радіаційного захисту Королівства Норвегії. Продовжується співпраця з бельгійськими компаніями Технобель та Белкопроцес із питань поводження з РАВ, управління якістю, ремонту та технологічного обслуговування маніпуляторів БРОК та роботи з реалізації програм з поводження з забрудненими трубами малого діаметру. В рамках меморандуму про технічне співробітництво з компанією Белкопроцес проведено спільні роботи в галузі управління якістю, виконаний аналіз та підготовлено звіт з аналізу ризиків, програми поводження з радіоактивними відходами на майданчику ДСП Чорнобильська АЕС. З метою ознайомлення з роботами з ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, зняття з експлуатації блоків ЧАЕС, поводження з ВЯП та РАВ, ДСП ЧАЕС відвідали 700 делегацій з 58 країн світу загальною чисельністю 5200 осіб. З них 2950 – платні відвідування з використанням електронної системи «Візит». В цьому році в рамках реалізації плану підвищення безпеки на СВЯП-1 персонал цеху поводження з відпрацьованим ядерним паливом бере участь в реалізації проєктів технічного переоснащення кабельного господарства, будівництва нової системи радіаційного контролю СВЯП-1, технологічного переоснащення СВЯП-1 в частині заміни силового обладнання, систем освітлення та зв'язку. Завершено проєкт технічного переоснащення системи блискавкового захисту будівлі СВЯП-1. Під час проведення реорганізації було прийнято рішення про передачу об'єктів транспортного цеху, що знаходяться у місті Славутич, в комунальну власність. У 2019 році вдалося вирішити питання отримання автотехніки СП «Наварка». Це дозволило суттєво оновити автопарк цеху. Загалом було прийнято 22 одиниці. Оновлення парку дозволить підвищити якість надання транспортних послуг, розширити їх перелік та скоротити витрати на ремонт автотранспортної техніки. Продовжується реалізація стратегії енергозбереження, а саме виконуються роботи з утеплення покрівлі та стін з частковою заміною віконних та дверних блоків санпропускника «Семиходи». Реконструкція схеми електропостачання майданчика згідно з новими умовами, завданнями та цілями підприємства. Триває виконання робіт з реконструкції підстанції «Північна». Завершено реконструкцію будівлі офісного центру ДСП ЧАЕС у місті Славутичі для розміщення персоналу. Отримано сертифікат готовності об'єкту до експлуатації. Закуплено комп'ютерну техніку. Протягом року промисловий майданчик зазнав значних позитивних змін. Висаджено близько 500 дерев та кущів, пофарбовано бетонні огорожі санпропускника «Семиходи» площею 230 м². Відновлені відбійники на дорозі Копачі-ЧАЕС близько 2000 м², відремонтовано пішохідний міст на острів та багато іншого. Чорнобильська АЕС – територія змін. Від генерації вона впевнено крокує до зняття з експлуатації та перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. Ці зміни відображено в муралі, який восени 2019 року з'явився на східній стіні машинного залу.
Загальна площа муралу 1100 метрів квадратних. Він став ще однією туристичною принадою Чорнобильської АЕС. 2019 рік завершується. Персонал Чорнобильської АЕС підійшов до кінця року з помітними трудовими досягненнями і готовий виконувати виробничі плани на наступний 2020 рік.